Шаламов Дмитро, Запорізьке музичне училище імені Платона Майбурги, клас заслуженого працівника культури України Пелюка Сергія Олександровича. Йоганн Себастьян Бах, партита для клавіру аш-моль, увертюра у французькому стилі, перша частина. Домініко Скарлатті, соната еф-моль. Білошицький, елегічна прелюдія з двох імпровізацій в стилі ретро. Євгеній Дербенко, фантазія на українську тему. Thank you.
Thank you.
Thank you.